Місце після цього 11-го бою, бій за третє місце буде сражатися у нас Салун Діма Скорик Кирил. Представники Салуна Діма, будь ласка, підійдіть до судді. Ну, парк, зразу же діла красу. Ножку постав, правильно. Сайко Артем синій кут, Каплун. Каплун Тимур жовтий. Каплун Тимур, будь ласка, підійдіть до судді. І Салун Діма, якщо є, будь ласка, підійдіть до головного судді. Доктор!